Всім привіт. Так, хочу підготуватися до виготовлення кабіни до свого міні-трактора Schiffing SF240, але вже повнопривідного. Ну, хто дивився за каналом моїм, от, колись я був зробив такий дашок, щоб захищав від сонця там і невеликого дощу. Ну, таку в літню пору року, але потрібно часом і осінню працювати, коли там дощ іде, і якийсь вітер, часом і зимою потрібно проїхати, ну і холодно, так сказати, їхати. Раз був так, застудився нехило, поїздивши з цим дашком, просквозило, ну і вирішено було зробити кабіну. Ну, вже я вирішив допрацьовувати цей дашок під кабину. Спочатку думав, вже я, мабуть, з місяць, може, навіть і більше, хотів розширити ось так, почти по краю крил, щоб можна було вдвох їздити в кабіні, так сказати. Ну, криша от така непогана получилася тут у мене. Тут оцинковка, то краска злізла. Зараз на вулиці в нас мінус 7 градусів, то знімаю відео в гаражі. Ось така криша в мене. Я так обмірив із кабіною Т-40, вона повністю співпадає по розмірах. От. Ну, люди ж у Т-40 працюють також, там тільки одному можна їхати. То вирішено було цю кабіну допрацьовувати. От, і не розширяти її, так як це затратно. Цей дашок порізати зараз також шкода. От. А мені одному комфортно працювати під цим дахом. От. І буде така кабіна. Що тут потрібно буде зробити? Ось зрізати оці розкоси. Ось. Розібрати ось цю полку. Тимчасово, потім там буде друга полка. Вирізати ось оцю усилітель оцей з перегородкою. Також цей розкос. Так, ззаду в мене вона стоїть, кабіна на таких стойках ось. Ця криша, тут тако стойки. Ось погано видно, ну, потім буде обзор. Колись то вона прикручена ось тут до кріплення скоби. І отут через таких дві резинки по 7 мм, по-моєму, ось воно стоїть. І тут акрила також на резинках. От, і вона доволі жорстко це все діло тримається. Ну, і так сказати, його можна просто допрацювати. Матеріал буде все закупатися після Нового року. Зараз тільки буде підготовка до цього всього виготовлення. По стеклах я вже вроді як оприділився, що в мене буде. У дверях будуть стекла із кабіни Т-16. Там такі йдуть стекла з таким скосами. От. Вони якраз я так по розмірах в інтернеті взяв. Подивився, чітко будуть підходити сюди. Тут будуть такі стекла, тут невеликі. Із п'ятірки звичайне стекло буде ставитися ось по цей угол, ось так. Даже, можливо, сюди чуть-чуть ближче, щоб дверка була ширша. Ззаду також середнє стекло із Т-16, так як воно сюди чітко підходить під мої розміри. З Т-25, виходить, по висоті не входить. По ширині стає, а по висоті не хватає 2 см і... Ну, не хочу різати, буде з Т-16. Середнє стекло, воно сюди класно стає. Тут також буде вирізане звичайне стекло. Тут з Т-16 з дверки. І переднє стекло також буде із п'ятірки звичайне стекло. По розмірах з Т-40 сюди підходить. Ну, з Т-40 стекло заокруглене йде. Заокруглене і донизу з косом. Ну, воно сюди підійде, рамочку зробить. От.
Ну, не хочу я цих заокруглень, хочу так просто квадратне стекло повністю цей розмір вирізати. Тут, як ми бачимо, ось так не перекриває. Зараз прикладу рівень, покажу, як тут воно буде. Ось так, будуть прибори, получиться повністю у салоні, так сказати, в кабіні. Ось так рівень прикладеться, так буде стекло стояти. От. Переднє стекло і оці два бокових я буду клеїти на клей, куплю стекольний спеціальний, а в двері і задні буде на резинках ставитися. Ось так. Ну, зараз трошки це все діло пообрізаємо, розберемо і покажу сам каркас, з чого вже буде далі робитись кабіна. Так, і ще в роздумах робити цю частину. Дверка тут буде відкриватися, от. Буде ось так відкриватись ця дверка сюди, як у сороковці. От, але тут буде крило мішати, вона буде не повністю відкриватися, але мені буде цього вистачати, щоб замінити там щось щеплені, обслужити, або ремні поміняти і до повного приводу добратися. А тут буде робитись ось так полка. Кожух цей буде обрізатись, зробиться полка, коли я буду така, так сказати, герметична. Буду відкривати двері і буде доступ мене сюди до обслуговування. З салона це все діло закриється, його видно не буде. От, а зверху буде стояти печка. Я вже знайшов печку там в Чорметі, мені товариш підігнав. Навіть не знаю, з якого автомобіля, начебто з якогось москвича. От, буде стояти печка, там таке сопло вигнуте, буде воно дути на лобове стекло, щоб не замерзало. Зверху на оцій, так сказати, тумбочці. Ось так. Ну, ось таке коротеньке відео буде, як то кажуть, плани на майбутнє. Хтось діліться советами, ну, своїми роздумами. Всі коментарі читаю, по можливості відповідаю. Хочу ваш совет послухати. Чи можливо цей дашок попробувати мені продати? От. Зробити повноцінну здорову кабіну, либо зробити ось таку, як є. Ну, вона, виходить, ця кабіна 90 см шириною. От. В принципі, місця вистачає. Ось так. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.